Вони латають дороги, будують дитячі майданчики, роздають гречку і багато-багато обіцяють все, аби виграти. Це політики перед виборами. В українців починається цікава передвиборча пора, спочатку президентські, потім парламентські. Чи готові наші громадяни продати свій голос та чи є кримінальна відповідальність за підкуп виборців? Тетяна Наконечна знає. А готові продати свій голос? Поборолась. Не бачу в цьому сенсу. Ми відповідально ставимося до свого вибору. Ми опитали десятки перехожих, чи готові вони продати свій голос на виборах, і не почули жодного так. Але за даними опитування Центру Разумкова, поставити галочку в бюлетені за винагороду готові майже 20%. Тобто кожен п'ятий виборець, і штовхає їх на такий крок не тільки бідність. Насправді фінансове становище чи проблеми економічні є на третьому місці. На першому місці це критичне ставлення до всіх політиків, недовіра і бажання таким чином забрати у цього недобросовісного кандидата якусь частину ресурсів. Українці цього року обиратимуть двічі – навесні президента, восени – народних депутатів. І щоб їх до того часу не забули, більшість кандидатів активізуються за тиждень-два до голосування. Але найспритніші вже порушили закон. Перед святами щедро засівали подарунками у дитсадках та школах. Політики купували батьків, голоси батьків через посередництво їх дітей. За період жовтня-грудня минулого року наша організація зафіксувала понад 200 випадків. Бажання сісти в омріяне крісло штовхатиме кандидатів латати дороги, будувати майданчики, запускати безкоштовні маршрутки чи розважати електорат на дармових концертах. І вже традиційно політики торуватимуть шлях до серця виборця через шлунок. Точно чай? Чай. Да. А бюлетеня нет уже заповненого, ні? Щоб сховатися від закону, у деяких штабах хитрують. Гроші чи подарунки роздає нібито благодійний фонд. Його назва співзвучна із прізвищем політика, але офіційно той ні до чого. Хитрість наступна – завуальоване зловживання бюджетними, тобто нашими з вами, грішми. Якщо ти маєш, наприклад, адмінресурс, наприклад, міського голови, тобі ніхто не заважає, наприклад, видати всім бюджетникам міста премії там, в розмірі не 100%, а 200%. Ну, це підкуп чи не підкуп? Ну, хтось каже підкуп, а хтось каже, це заохочення. Готівка на руки агітатору чи доплата членові виборчої комісії вже давно нікого не дивують, але це теж підкуп. Під таку статтю Кримінального кодексу потрапляють усі вигоди дорожчі за 57 гривень, тобто 3% від прожиткового мінімуму. Підкуп виборців – це є надання будь-яких матеріальних благ, товар, послуг, цінних паперів, лотерей або навіть обіцянка надати ці блага і гроші з метою голосування за чи не голосування за кандидата. Кримінальну відповідальність за підкуп несуть обидві сторони. Організаторові загрожують до 7 років в'язниці, виборцю – до 5000 штрафу або до 2 років обмеження волі. Реальний термін – 5,5 років вже отримала жінка, яка за 600 гривень скупляла голоси на місцевих виборах в Одеській області. У парламенті понад 9 місяців лежить законопроект, що мав би посилити відповідальність, але ухвалювати його депутати не поспішають. Тетяна Наконечна, Максим Костенко та Олександр Чесноков. Факти ICTV.